В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак. Вітаю і сьогодні у випуску. 18 квітня з 23 години Ужгородський водоканал знизить до мінімуму тиск подачі води з водозабору. Минає споживачів, просять зробити запаси води. У міжнародному аеропорту Ужгород почнеться капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Роботи планують завершити вже в травні цього року. Світло істинне. Закарпатці отримали благодатний вогонь зі святої землі. Японські вишні від японського дипломата. В Ужгороді висадили 30 сакур. Антивандальний флешмоб. Велолюбителі долучилися до акції «Сокоти сакури». Напередодні світлого дня Пасхи в Ужгороді зустріли благодатний вогонь. Вірники та священники різних конфесій у цей вечір були разом. Перше за останні три роки на Закарпатті очікували на благодатний вогонь з храму Гроба Господня. Сотні вірян прийшли з лампадками в Ужгородський аеропорт. Саме сюди літаком з Києва доставлять символ миру і благодаті. Священнослужителі в очікуванні важливої миті. Адже на цей вогонь чекають віряни у найвіддаленіших церквах і селах краю. Благодатний вогонь сходить в Єрусалимі, на тому місці, де Господь наш Ісус Христос прийняв хрестні страждання і воскрес заради нашого життя в любові і добрі. І як знак того, що милість Божа на нас продовжує виливатися кожен рік, незважаючи на те, що ми грішні і недостойні, відбувається чудо сходження благодатного вогню. Це вогонь означає велика благодать і велика милість Господа нашого, що Господь воскрес, і цим самим Він дає нам надію, і нам, і наші душі воскресає і приносить мир на нашу землю. Сотні віруючих в очікуванні такої важливої події. Дорослі і діти прийшли зі своїми лампадками та свічками, аби священий вогонь принести своїм рідним. Ми його очікуємо і думаємо теж додому принести собі благодатний вогонь. Слава Богу, що зійшов. Всі казали, всі боялися, що храм Гроба Господня зараз реставрували, що боялися, що не зійде, але слава Богу, зійшов. Благодатний вогонь, нам, мабуть, благодать несе в сім'ю, може, там, щоб Україна добре процвітала, щоб не було ніяких війн, нічого такого поганого. Я знаю, що цей вогонь означає, що його з Єрусалима привозять сюди, щоб ми підпалювали свічки. Я дуже хочу на це подивитися. Благодатний вогонь для мене означає благодать в домі. Настоятель Михайлівського храму, що у Минаї, готується виконати надважливу місію у своєму житті – з рук в руки передати благодатний вогонь вірянам. Для цієї події він обрав особливу лампадку і свічку зі священної гори Афон. Це для мене просто чудо. Я навіть ніколи в житті не мріяв взяти благодатний вогонь, навіть не мріяв тут стояти. Це для мене сон. Ще кілька хвилин, і ось на злітній смузі з'являється літак зі священним вогнем на борту. Останні секунди очікування, і благодатний вогонь вже на закарпатській землі. Христос воскрес! Протягом великодніх днів працівники служби з надзвичайних ситуацій працювали у посиленому режимі, оскільки саме під час святкувань стається найбільша кількість надзвичайних подій. Рятувальники кажуть, що вихідні пройшли на диво спокійно. Загалом було зафіксовано 14 пожеж, переважно займалися сміття та суха трава. Також було виявлено, вилучено та ліквідовано два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. На дані вихідні загалом, то можна говорити про те, що вони пройшли більш-менш спокійно. Як таких випадків загибелі чи травмування людей не було зареєстровано. Також
погодні умови сприяли тому, що люди, відпочиваючи за межами міста, в лісових масивах, в общем, не було зареєстровано фактів пожеж сухої трави чи пожеж у лісових масивах. У посиленому режимі працювали і патрульні поліцейські. Правоохоронці зазначають, що у вихідні було доволі спокійно. Всього працьовано 284 виклики, з них 15 ДТП, затримано 11 нетверезих водіїв. Також було задокументовано, затримано ряд кримінальних правопорушень. 8 – це загальнокримінальні правопорушення. І 10 випадків окремо було задокументовано у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Загалом було задіяно максимальна кількість патрульних донесення служби, було в деяких місцях обмежено рух для безпеки громадян. Тобто загалом все пройшло досить спокійно і, повторюсь, знову без надзвичайних подій. 18 квітня з 23-ї години Ужгородський водоканал знизить до мінімуму тиск подачі води з водозабору минає. Працівники комунального підприємства будуть проводити планові роботи. У зв'язку з цим у всій лівобережній і частині правобережної половини міста, це вулиці Митна, Собранецька, Загорська, Щедрина, Франка та Набережна Незалежності, а також у селах Коротнянської сільради будуть перебої з водопостачанням. Мешканців просять зробити запас води, оскільки тиск буде відновлено зранку 19 квітня. Незабаром у міжнародному аеропорту Ужгород почнеться капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Підрядник – румунська компанія, яка спеціалізується на будівництві аеродромів. Роботи планують завершити вже в травні цього року. Після реконструкції смуга зможе приймати великогабаритні літаки класу «Боїнг» чи «Аеробус» із низькопосадженими двигунами. На крилах вітру 15 квітня закарпатські прикордонники затримали парашутиста, який випадково залетів в Україну з Угорщини. Під час патрулювання наряд побачив чоловіка з парашутом, який приземлився недалеко від кордону. Громадянин Угорщини пояснив, що не мав наміру незаконно перетинати кордон. Чоловік займається парашутним спортом і не зміг впоратися із сильним поривом вітру. Парашутиста передали представникам прикордонної поліції Угорщини. Повертатися на батьківщину спортсмену довелося наземним транспортом. Сакура в серці, на кроватці та на ужгородських клумбах. До Закарпаття завітав міністр, радник посольства Японії в Україні Мічіо Харада. В рамках візиту він разом з представниками міської влади висадив сакури, які є одним з головних символів Японії. Що думає про Ужгород дипломат з країни, в якій сходить сонце, розкаже Вероніка Мороз. З лопатою в руках оружевлювати Ужгород взявся заступник керівника дипломатичної місії Японії в Україні Мічіо Харада. Висадкою 30 сакур вирішили відзначити 25-ту річницю дипломатичних відносин між Україною та Японією. Я був вражений знати, що в місті є від 4 до 5 тисяч сакур. Після того, як я вчора подивився на сакури в Ужгороді, я відчув себе майже в Японії. 20 дерев посадили біля пам'ятника загиблим працівникам органів внутрішніх справ, ще десяток на проспекті Свободи. Сакури з їхньої історичної батьківщини на Закарпатті так і не з'явились. Дипломат пояснив, що молодим деревам не тільки б зашкодило транспортування, вони б не витримали ужгородських холодів. Однак радник міністра запевнив, що ужгородські сакури нічим не відрізняються від тих, що ростуть в його рідній Японії. А також розкрив секрет, спеціально для поїздки в Ужгород обзавівся новою краваткою. Але дизайн французької компанії. So this is one of the two sakura ties that I have. Це один з двох, які в мене є. Especially this is a... Традиційно Ужгород уже ввібрався в рожевий цвіт і на кілька днів став маленькою Японією. Та не сакурами єдиними. Міська влада має на меті ще більше наблизити наше місто до країни сонця, що сходить. Я запропонував заступнику керівника місії знайти нам в Японії місце.
місто, щоб ми могли з ними мати побратимські стосунки, тому що, ну, вже, напевно, одне з небагатьох міст в Україні, яке має таку кількість сакур, і ми би наші культури, наші народи тим самим наблизили одне до одного. Тому він мені пообіцяв, що він над тим попрацює. Окрім Ужгорода, на Закарпатті побільшає сакур і в Мукачеві. А ще в рамках святкування річниці співпраці між Україною та Японією такі ж дерева висадять в 20 інших містах країни. Тож вже скоро не тільки Ужгород навесні буде буяти рожевим цвітом. В обласному центрі триває акція, спрямована на збереження японських вишень. 14 квітня до антивандального флешмобу «Сокоти Сакуру» долучилася спільнота велолюбителів. Учасники їздили по сакуромаршрутах міста та своїм прикладом показували, як правильно поводитися з цим прекрасним деревом. Мета акції – навчити туристів шанобливо ставитися до рожевої красуні. Весняний Ужгород, вбираючись у рожеве, перетворився на маленьке Токіо. Магнолія, церес, мигдаль, тюльпанове дерево і королева балу сакура своєю красою приваблюють на Закарпаття гостей з України та з-за кордону. Проте захоплення японською вишнею часто закінчується поламаним гіллям, що не тільки псує естетичний вигляд дерева, але й шкодить йому. Ну, якщо говорити про обламування гілок, то сакура – це плодове дерево, яке, в принципі, в період вегетації, воно не дуже добре сприймає, якщо ми їх будемо ламати, нищити. Міняється форма крони, гілки, які внизу знаходяться, які доступні, вони щезають, тобто змінюється декоративність самого дерева. До флешмобу «Сокоти сакури» долучаються люди різного віку та професії. Група небайдужих активістів вирішила навчити ужгородців та гостей міста правильно милуватись сакурами. Ми вирішили таким чином з хлопцями, з велосипедистами підтримувати таку цю акцію, щоб зберегти хоча б ті дерева, які у нас є в Ужгороді, для того, щоб їх ніхто не чіпав, щоб за ними красивенько ухажували. Велолюбителі роз'їжджали містом, роздаючи листівки з детальною інформацією про рожеву красуню та місця, де вона росте, а також інструкцією, як правильно з нею фотографуватись. Мы будем распространять флаеры, на которых рассказано, как стоит вести себя возле прекрасных наших сакур, нежных деревьев, которые растут у нас, сейчас распустились по всему городу. И мы ожидаем около 30 человек-участников, и мы вместе с ними прокатимся по городу. И будем на туристических точках фотографироваться с сакурами и оставлять флаера для информации. Вже цієї п'ятниці Закарпаття очікує приїзду тисяч туристів. 20 квітня розпочнеться традиційний щорічний сакурафест, який триватиме до 8 травня. Сакури не тільки на вулицях, а й на дитячих малюнках. В одній з ужгородських шкіл відбувся майстер-клас з малювання японських вишень під відкритим небом. Своє бачення сакур школярі передали на папері масляними фарбами. У підтримку акції «Сокоти сакури» малюнки юних художників виставлять в ужгородській школі номер 3. Акція на підтримку радіо ТИСО-ФМ охопила всі сфери життя Ужгорода. Працівники патрульної поліції, медики, рятувальники, комунальники та багато інших долучаються до флешмобу «Save ТИСО-ФМ». Відеозвернення та публікації відомих особистостей заполонили увесь сегмент українських соцмереж. Більше – далі в сюжеті. Я слухаю ТИСО-ФМ. Ми слухаємо ТИСО-ФМ. Титульний трек «Ascension» з альбому, з EP від... Я вирішив підтримати ТИСО-ФМ, тому що я виріс цим радіо. Як молода людина, це радіо впливало на мою свідомість, на пізнання мого світу. Воно мені дуже подобається, воно є унікальним молодіжним проєктом в Україні. Я проти того, щоб мовлення скорочувалось щодо ТИСО-ФМ. Я вважаю, що це радіо має унікальний контент, насправді, і це єдине державне радіо україномовне, повністю україномовне. Ну, ситуація, яка склалася у нас зараз в Україні, я вважаю, що закривати такий проект є вкрай недоречно. Ми підтримуємо ТИСО-ФМ! Я вирішив підтримати акцію «Save ТИСО-ФМ», оскільки, на мою думку, діяльність регіональних радіокомпаній є дуже важливою для висвітлення подій, які відбуваються в регіоні. Ми підтримуємо ТИСО-ФМ!
Для мене місто Ужгород асоціюється не тільки з просто прекрасним, справжньому європейським містом, а й з надзвичайно крутезним культурним феноменом під назвою Радіо Тиса ФМ. Колись ми з Фіолетом там були на інтерв'ю, колись ми там записували крутезний студійний лайв. Зараз це радіо хочуть закрити, попри те, що воно по природі своїй унікальне з-поміж усіх інших локальних радіостанцій. В мережі Facebook отут от є от назва Save Тиса ФМ. Знайдіть спільноту і лишайте там свої відгуки, побажання і таким чином висловлюйте позицію на захист радіо Тиса ФМ, яке зараз намагаються позбавити частот, слухачів і всього іншого. Боремось і здобудемо. З тих пір, як було опубліковано звернення, пройшло майже 10 днів, десь приблизно так, і за той час долучилася неймовірна кількість людей, наших слухачів, наших друзів, наших партнерів, людей, яких ми абсолютно не знали, але вони пропонують свою допомогу. Зараз наразі збір підписів триває, ми вже маємо десь близько 1000 підписів, це люди абсолютно різних напрямків, це люди різних професій, люди різного статусу абсолютно, тому що дуже широко підтримала інтелігенція, наприклад, художники, артисти, народні, заслужені, директори підприємств, організації, громадських об'єднань, дуже багато, дуже велика кількість людей. Радіо Тиса, Радіо Тиса, Радіо Тиса найжиє. Ми дуже схвильовані тією ситуацією, яка існує навколо радіо Тиса. Таке радіо, ним треба пишатися, не закривати. Хай жиє! Унікальний довідник «Верховина. Міжгірщина. Історико-культурологічні нариси» презентували в обласній науковій бібліотеці. Задум створити це видання виник ще у 1998 році, і тільки сьогодні укладачі книжки змогли показати її світу. Укладачі книжки – культуролог Іван Завазяк та фольклорист і літературознавець Іван Сенько. До роботи над виданням також долучилися журналісти, історики, філологи, письменники та краєзнавці краю. Мало який район Закарпаття взагалі в Україні настільки багатий на пам'ятки і на великих людей. Довідник містить три розділи. У першому – історії 48 населених пунктів, в тому числі і безлюдного сьогодні села Кужбеї. У другому розділі – з Міжгірщини родом – 143 біографічні довідки, ілюстровані портретами та світлинами. Під час роботи виявилося, що Міжгірщина – один з найбагатших на таланти регіонів України. Звідти вийшли чимало письменників, науковців, церковних діячів. І один – президент – Августин Волошин. Третій розділ – на Міжгірщині ходом – містить 135 довідок про уродженців інших регіонів і держав, які так чи інакше пов'язані з цим районом. Були труднощі зібрати фотографії. Перш за все, адже там понад 300 тільки портретних фотографій. А крім того, ми давали світлини і краєвидів, і ілюстрації різні. Як правило, писали так, щоб кожен, хто писав нарис про село, намагався написати і про людей, відомих із того населеного пункту. На думку присутніх, книжка може стати еталоном для подібних презентаційних довідників, привабливих як для самих краян, так і для численних туристів. Раніше довідники про всі населені пункти і видатних людей отримали Тячівщина та Мукачівщина. В планах укласти і про решту 10 районів Закарпаття. Від Міхайловця до Ужгорода в обласному центрі Закарпаття презентували фотовиставку, присвячену словацькому та українському містам. У експозиції представлені 24 фотографії, на яких зображено цікаві туристичні місця Ужгорода та Міхайловця та життя їхніх мешканців. Серед робіт – портрети, урбаністичні та природні пейзажі. Відбирали такі фото, дивлячись на які у відвідувачів виникало питання, яке саме місто зображено на фотографії. Це якби продовження попереднього заходу, це створення альбому фотографій, які збиралися від місцевих фотографів з міста Ужгород, міста Міхайловця.
І альбом ми вже опублікували, тобто він є доступний в місті Михайловці, так само він буде доступний в туристично-інформаційному центрі місті Ужгород. І під час роботи над альбомом ми вирішили, що було б гарно зробити ще таку виставку під відкритим небом, на якій ми б представили найкращі фотографії. І це такий мікс фотографій з Ужгороду і з Михайловців, тобто щоб представити цей регіон як єдиний туристичний такий регіон. На Закарпатті прогнозують похолодання. З 19 по 22 квітня очікується хмарно, ночі без істотних опадів, вдень місцями дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Вночі заморозки від 0 до мінус 7 градусів, тож одягайтеся тепліше. Цим завершуємо. Усі сюжети та випуски програми «Вчасно» ви можете переглянути на сторінці tis1.tv та у соціальних мережах. На все добре, гарного вечора!